свято села. Іспокон віків наші люди після прийняття християнства сповідують християнську віру, і цей день не є і для села, і для церковної громади є значним святом. Ранок у Давидківцях розпочався жваво. Люди сходилися до центру села, аби поярмаркувати та придбати необхідні продукти. Тут все дуже гарне, дуже смачне і дуже красиве. М'ясо, супер, яблука, мед, все є те, що потрібно. Тетяна купила свіжої свинини та буде готувати щось смачне чоловіку. Дівчина каже, якість продукції відмінна, та й ціна набагато нижча. Свиня зразу видно, що свіжа, сільська, не підкормлена чимось там лишнім, нормально. Ну так, відбивні йому нароблю на роботу, хай їсть собі, потішиться, хороше м'ясо, вкусне. Таких цін й не знайдеш зараз. На ринку філейна частина тушки свинина вартує майже 100 гривень. На ярмарку, який влаштувала група компаній «Вітагро», за підтримки благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», ціна значно різниця. Великий попит був на цукор. За годину місцеві жителі розкупили його увесь. Найбільший попит був, я так думаю, це на цукор. Дуже швидко розійшовся, були черги, але так давали, щоб людям всім хватило. Здається, чого в селі не вистачає. Є й городина, і скотина, проте не у всіх. Ми в селі живемо, трохи маємо, але м'яса немає, меду немає. Оце дуже добре, здорово. Мука, цукор, все дешево, все гарно. Дякуємо Сергію Петровичу, що він турбується про нас. Яблука по 2 гривні, картопля по 3, капуста по 5. Місцеві жителі села Давидківці купують продукцію не по декілька кілограм, а мішками. Задоволені та вдячні люди просять лише частіше приїжджати. Почастіше б ви до нас приїжджали, ми б дуже були раді. І дякуємо, що ви сьогодні приїхали. Ольга Лучинська, Олександр Гелянт, новини телеканал ТВ7+.